державному концерті іспиті студентів другого року навчання освітнього ступеня магістра кафедри оперно-симфонічного диригування. Голова державної комісії Віктор Іванович Степурко. Програму концерту виконує оркестр кафедри оперно-симфонічного диригування. Концерту прохання вимкнути ваші мобільні телефони. Дякую. Вольфганг Амадей Моцарт. Концерт для кларнету з оркестром. Соліст Олександр Горбунов. Диригує Сергій Нестерук. Клас професора Івана Дмитровича Антона. Thank you.
Бетховен. Симфонія номер 7. Thank you.
Дяді. Диригує Олена Єфремова, клас професора Віктора Михайловича Століна. Thank you.
Арамка Чотиряша, Адажіо із сюїти Спартак. Диригує Олена Єпенко. Thank you.
Thank you.
Thank you.